Отже, Зеленський проти Путіна. Нічия на чию користь? Нічия – це термін самого Зеленського, так? Він, коли в нього питали, як закінчились перемовини з Путіним, він сказав, що, напевно, у нічию. Пан Тарас, ну, вам слово. Як ви гадаєте? Нічия чи все-таки хтось переміг у нормандському форматі? Ну, не я один вживав цю футбольну термінологію, оцінити зустріч як нічию. Якщо це і нічия, то, мабуть, з великим знаком мінус. При тому всьому, що закінчиться тільки перший тайм, другий буде через 4 місяці, невідомо, чим закінчиться гра. Ну, це якщо футбольна термінологія. Якщо говорити по суті, то я дивуюся, чесно кажучи, багатьом нашим аналітикам. От вони звертали увагу, як сидів Зеленський, як сидів Путін, як усміхався хто які фрази говорив. Все це не має жодного значення в міжнародній політиці. Значення має підписаний документ. От ми маємо аналізувати підписаний документ. Я хочу вам сказати, що от ми обговорювали закон, який пролонгували там на один рік, вже третій раз. І цей закон може виглядати квіточками порівняно з тим, що доведеться Україні приймати за наслідками переговорів в Парижі. Я зверну увагу тільки на три речі, які, на мою думку, є не нічією, а є прямою дорогою до відкладеної капітуляції. І реалізація яких точно в Україні породить збурення. Отже, що з'явилося в Парижі, крім того, що там вперше поставив підпис Зеленський. До того ставив підписи тільки Порошенко. Це вперше Зеленський, як президент, поставив підпис. Він визнав Мінські домовленості як базу. Це раз. Але він пішов далі. Вірніше, це Путін його змусив піти далі. Ми погодилися на те, що в Україні мають бути імплементовані всі правові аспекти особливого статусу на постійній основі. До того було на тимчасовій, а тепер буде на постійній. Всі аспекти, це, я нагадаю, не тільки особливий статус. Ви ж пам'ятаєте все добре. Це і амністія, це народні міліції, призначення прокурорів там і суддів за погодженням з цими місцевими органами влади і так далі. Економічно соціальне навантаження. Так, друге, ми погодилися імплементувати в українське законодавство формулу Штайнмаєра. А це ніщо інше, причому як є реалізація путінської формули, спочатку вибори, потім кордон. От і все. Ну що ми це не розуміємо? І третє. Я завжди собі задаю питання, звідки взялися 4 місяці? Ну, чому, наприклад, не 3, а не 6, 4 місяці. А виявляється, і це стало відомо з прес-конференції, що 4 місяці, виявляється, даються Україні на підготовці умов для проведення виборів. Це при тому, що Путін категорично відмовляється говорити про кордон. Єдине, що я мушу віднести в плюс невеличкий Зеленському, по всіх переговорах і пізніших коментарях було зрозуміло, що Зеленський спробував поставити питання про перегляд Мінських домовленостей. Принаймні, пункту 9. Там, де що перше, кордон чи вибори. Але він не знайшов розуміння не тільки в Путіна, а й у Меркель, і у Макрона. І єдине, чим ми себе тішимо, це фразою Меркель, що Мінські домовленості, сказала вона на прес-конференції, це не закам'янілі речі. Ну, ми, звичайно, всі зраділи, от не закам'янілі речі, може щось буде. Нічого не буде. Путін буде тиснути своє далі. Режисура була за ним, друзі. І це треба бути просто сліпим, щоб не бачити, що режисура, і це та сама режисура, на яку Порошенка заставили піти в 2015 році, пізніше пролонгація, і тепер Зеленський йде тією самою дорогою, яку йшов Петро Олексійович Порошенко. А тепер наслідки. А які будуть наслідки? От пройде 120 днів, і знову зустріч в Берліні. Так з кого там будуть питати, скажіть, будь ласка, з Путіна? З Меркель, з Макрона? Ні, з України ж будуть питати. А де підготовлені умови до виборів? А де імплементація формули Штайнмаєра? А де всі правові обставини особливого статусу? І Україна знову буде стояти і здавати екзамен. Те не зробили, бо ви не відвели, наприклад, війська. Ми не можемо вийти за рамки Мінських домовленостей. Вся собака зарита там. Якщо ми будемо притримуватися позиції, що Мінські домовленості – це безальтернативний спосіб вирішення проблеми війни на Донбасі, ми завжди будемо в програшній ситуації. Зеленський має наважитися поставити питання або про перегляд хоч пункту 9 Мінських домовленостей, або про перегляд Мінських домовленостей як таких. А якщо ні, запитаєте ви, а якщо ні, то й ні. От і все. І ми не повинні поступитися жодним пунктом свого суверенітету, вважаючи частину Донбасу окупованою територією. І заберемо її тільки на своїх умовах, а не на умовах Путіна.